Припинок. Областная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тельмаускелес. Припинок. Тельмаускелес. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Фок. Автобус рухається по маршруту номер 44. Припинок. Фок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Школьне. Припинок. Школьне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Орловське. Припинок. Орловське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гандльовий центр «Усход». Припинок. Гандльовий центр «Усход». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пожарное депо. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Пожарное депо. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автошкола. Припинок. Автошкола. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Рамбыттехніка. Припинок. Рамбыттехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Припинок. Панчошний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дивани Бреста. Припинок. Дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Київське. Припинок. Київське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Березовка. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Березовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Радужная. Припинок. Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Новосельская. Припинок. Новосельская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Червоногвардійське. Припинок. Червоногвардійське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Водоканал.
Припинок. Водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автобаза сувязі. Припинок. Автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чарнянська. Припинок. Вулиця Чарнянська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Обсерваторія. Припинок. Обсерваторія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Карасьова. Припинок. Карасьова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Боброва. Припинок. Боброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Республіканське. Припинок. Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая. Припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Матросова. Припинок. Матросова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веселая. Припинок. Веселая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пригородная. Припинок. Пригородная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Адамковське. Припинок. Адамковське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пошта. Припинок. Пошта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Речицьке. Припинок. Речицьке. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Хлібпрам. Припинок. Хлібпрам. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бауманське. Припинок. Бауманське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Брызкое пиво. Канцавы. Припынок. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припынок. Брызкое пиво. Канцавы. Припынок.